Вночі 13 липня Кіровоградську область російські військові атакували дронами. Руйнувань цивільної інфраструктури та травмованих немає. Про це розповів голова військової адміністрації Андрій Райкович. За його словами, усі безпілотники знищила протиповітряна оборона. 6 дронів «Шахет» збили над Кіровоградщиною, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Кореспонденти Суспільного чули вибухи в Кропивницькому о 2:20. Повітряна тривога у Кіровоградській області розпочалась о півночі. Тривала майже 3,5 години.